Вітаємо, це «Звіти наживо» – спільний проєкт суспільного мовлення і руху «Чесно». Раз на місяць студія «Поділля-центр» перетворюється на майданчик для діалогу між владою і громадою. Нині спілкуємось із заступником начальника управління культури, національності, релігії та туризму Хмельницької обласної державної адміністрації Валентиною Граділь. Разом із нами в студії експерти, член молодіжного об'єднання «В майбутнє через культуру» Інокенцій Тюрін і куратор арт-галереї «Масло», мистецтвознавець Катерина Носко. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас. І зараз коротка довідка про нашого спікера. Валентина Граділь народилася в селі Адамівка Віньковецького району. Закінчила Кам'янець-Подільський педагогічний інститут за спеціальністю історія. Трудову діяльність розпочала у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Займала посади у Хмельницькому обласному науково-методичному центру культури Поділля, управлінні культури Хмельницької облдержадміністрації, головного спеціаліста з питань музейної справи Міністерства культури і мистецтв Автономної Республіки Крим. У 2012 році з відзнакою закінчила магістратуру Хмельницького університету управління та права за спеціальністю державна служба. У 2013 році призначена на посаді заступника начальника управління, начальника відділу управління культури, національності, релігії та туризму Хмельницької обласної державної адміністрації. Перед тим, як перейти до діалогів, зауважу, що ми транслюємось і на українському радіо «Поділля-центр», і в мережі Facebook, і там ви можете продовжити ставити свої питання, і ми озвучимо їх у прямому ефірі. За умовами проекту ми маємо чіткий регламент і таймінг. Через 20 хвилин запропонуємо вам долучитися до розмови у студії телефоном. Пані Валентино, по 2 хвилини у вас буде на відповіді від мене, від експертів і представників інших представників громадськості. Звуковий сигнал буде сповіщати, коли час вашої відповіді вже буде добігати кінця, а просто зараз маєте 5 хвилин на озвучення того, що вдалося зробити управлінню торік і які наміри маєте найближчі. Прошу. Дякую. Перш за все, хочу подякувати дирекції Суспільного телебачення «Поділля Центр» за запрошення і можливість сьогодні приймати участь у передачі і звітувати про діяльність культури мистецтва протягом минулого року. Сьогодні культуру нашої галузі ми розглядаємо не тільки через призму управління культури, національності, релігії та туризму Хмельницької обласної державної адміністрації. Сьогодні культура – це мережа наших закладів, яка складається із 828 бібліотек, 1079 закладів клубного типу, 22 музеї, 2 державних історико-культурних заповідника «Межибі» і «Самчики», 20 установ обласного підпорядкування, серед яких це 3 театрально-концертних установи, 3 бібліотеки, 4 музеї, також 60 початкових мистецьких навчальних закладів нашої області. Ну і, звичайно, 2 навчальних заклади 1-2 рівня акредитації – це Кам'янець-Подільський коледж культури і мистецтв і Хмельницький коледж музичний імені Владислава Зареби. Але саме найбільше наше багатство – це фахівці і спеціалісти, які працюють в нашій галузі. Це їх всього 5985, із них 5305 чоловік – це керівники і спеціалісти. Саме вони забезпечують діяльність наших закладів і надають культурний продукт жителям нашої Хмельниччини. Протягом минулого року саме цими працівниками було забезпечено надання платних послуг від їхніх послуг, які вони надають, на суму 33 мільйона. Це на 6 мільйонів більше, ніж у 2016 році. На зміцнення матеріально-технічної бази було використано 11 мільйонів гривень. Крім того, з обласного бюджету були використані кошти для придбання міні-автобуса для обласного академічного театру «Ляльок». Також і були закуплені звукова професійна апаратура і технічне оснащення для Хмельницької обласної філармонії. Протягом минулого року було також зроблено багато і по ремонту будівель. Це було проведено 38 капітальних ремонтів наших будівель і 438 поточних ремонтів. І всього було для цих робіт використано суму вартості 43 мільйона гривень. Це також досить для нас важливо, тому що матеріальна база наших закладів потребує звичайного оновлення. Якщо казати про найвагоміший такий здобуток минулого року для нашої
цієї мистецької когорти Хмельниччини, це було завершення будівництва першої черги Хмельницького музичного коледжу імені Владислава Заремби. І вже 1 вересня 360 студентів музичного коледжу змогли розпочати новий навчальний 2017-2018 рік у новозбудованому приміщенні. По мистецькому напрямку я не можу не згадати, це такі як міжнародні фестивалі, які пройшли в стінах Хмельницької обласної філармонії, це міжнародний камерний фестиваль «Камерфест» і міжнародний фестиваль віолончелістів «Про арт 2017», якому взяли музиканти із 15 країн світу, і це для нас було також дуже вагомим, і для нашої області це була дуже велика подія, і це подія і для всієї України. Якщо коротко підсумовуючи, то ось такі основні віхи, які пройшли протягом минулого року. Протягом цього року також є дуже багато планів, дуже багато ідей, і, звичайно, всі ми разом, і команда нашого управління, і керівники установ обласного підпорядкування, районних установ, сільських закладів культури будуть забезпечити ті завдання і ті пріоритети, які визначені на сьогоднішній рік. Дякую вам. Капітальні видатки і інші витрати ви щойно озвучували, а перед ефіром ви ще називали цифру, що на функціонування всієї галузі культури області з бюджетів усіх рівнів виділялося майже 500 мільйонів гривень. На що ж галузь витрачає найбільше? Так, загальний фонд видатку 453 956, це по загальному. Якщо ми беремо мільйони, 453 мільйони. Якщо ми беремо видатки по обласних установах, вони складають 116 мільйонів. Сюди входять і капітальні видатки майже 9 мільйонів. Якщо ми беремо цих 116 мільйонів, це йде саме фінансування на забезпечення діяльності закладу культури. Це є заробітня плата, це є нарахування на заробітну плату, це є придбання, це є оплата комунальних послуг. Ось все це саме входить в цю суму, яка необхідна для того, щоб функціонував заклад. І зачитаю тут один з коментарів у Фейсбук, залишених під анонсом «Звіту наживо». Коля Гончарук написав: у нас у селі в клубі проходить два свята на рік. Завідуючи на роботу виходить раз на місяць, а зарплату отримує за кожен робочий день. Це тільки у нас так в селі? От прошу відповісти. Ну, на жаль, дуже прикро, що є такий коментар, тому що для нас саме головне, щоб заклади культури, особливо в сільській місцевості, забезпечили якісне надання культурного продукту для того, щоб сільські жителі, молодь, мали змогу отримувати ті послуги, які вони потребують. І сільський заклад культури на сьогоднішній день, він має бути центром громади, щоб люди туди приходили і отримали те, що вони хочуть на сьогодні в сучасних вимогах. Відносно того, що не функціонує даний заклад, немає конкретики, який це район, але на сьогодні сільські заклади культури відносяться до сільських і селищних рад. Саме їх призначає сільський і селищний голова. Тому в першу чергу потрібно звертатися до сільського голови чи селищного, який мав би проконтролювати діяльність працівника, який є на території сільської чи селищної ради. Якщо ж цей працівник знаходиться у підпорядкуванні відділу культури райдержадміністрації, потрібно, звичайно, звертатися туди. І для того, щоб була виясна ситуація, як працює працівник, чи забезпечує, чи не працює, чи виконується план, і чи взагалі працює заклад. Якщо не вирішується це на місцевому рівні, звичайно, потрібно звертатися до нас, до управління культури, національної сільської та туризму, в письмовому вигляді, чи на особистий прийом до керівництва, і ми, звичайно, будемо впливати на дану ситуацію. Буде створена комісія нашого управління з виїздом на місце, вивчення ситуації, по суті, що саме відбувається насправді, що потрібно змінити, які необхідні зміни. Одразу зауважу, тому що бачу, що хлопець, ну, написано місто Ізяслав, але я так розумію, що це з району, ну, село не вказане. І ще скажіть, будь ласка, хто контролює, ви сказали, хто контролює те, як працюють керівники закладів, а хто має контролювати, як вони розпоряджаються коштами, які їм виділяються? Розпорядниками коштів для них є також і роботодавці, тобто це сільський бюджет йде або селищний бюджет. Тому вони виділяють кошти по їхньому бюджетному запиту, що необхідно, на які цілі, і, звичайно, вони повинні їх контролювати. Якщо це районний бюджет, виділення коштів контролює саме керівництво районного району.
От, готуючись до ефіру, ми навідались до сільських клубів Чемеровецької об'єднаної тергромади. Прошу сюжет. Будинок культури села Біла за розмірами більший, ніж Чемеровецький районний. Утримувати його бюджету об'єднаної тергромади непросто. Ділиться виконувач обов'язків старости села Василь Горук. Нам для ремонту будинку культури, для нового, по наших підрахунках, потрібно десь біля 850-860 тисяч. У закладі культури діють аматорські колективи і гуртки. Залучають до них і дорослих, і дітей. Щоб заохотити, в нас середня школа в селі. І в нас 90% дітей школи задіяні в цих колективах. Один із найвідоміших в області – фольклорно-етнографічний колектив «Берегиня». Об'єднав і дітей, і літніх людей. А хустинку мені матка дала, щоб в мене паняночка була, щоб в мене паняночка була. Ці пісні ми передаємо з покоління в покоління, а в містах це багатство втрачене. А ми його по крупинці зібрали, ми створили обряди, відтворили обряди і весілля, і хрестини, і пропій, і склащина. Це вже сільський клуб у селі Жердя, тієї ж Чемеровецької ОТГ. Керівник народного аматорського ансамблю народної музики «Родина» Ірина Сухар грає на цимбалах, яким понад століття. Наш колектив на наш подільський край, він перший, якому присвоєно звання народного ансамблю. Колектив унікальний тим, що він у своєму складі налічує ось таку велику кількість народних інструментів. Багато з них на сьогоднішній день вже рідкість. У цьому 80-літньому приміщенні клубу за кошти бюджету громади капітально ремонтують дах. Заклад потроху заробляє на себе. Минулого року ми заробили за рік 25 тисяч гривень. На сьогоднішній день, за перший квартал, ми вже виконали план на 4 тисячі гривень. Пані Валентино, звітуючи, ви зазначили, що в області понад 1000 клубних закладів, а колективи, які носять звання народних, вони ж насправді є не тільки в Чемеровецькому районі, а в багатьох взагалі районах є народні. Звичайно, да. Звання народний носять тільки ті колективи, які мають високий рівень виконавської дисципліни, які мають хороший репертуар сучасний, які популяризують українську музику, пісні, танці. І тому для того є певна комісія управління, яка визначає, перевіряє наявність саме цих перерахованих показників і тоді присвоює звання народний. Звання народний мають практично у всіх районах, але цифра це коливається. Одні райони мають більшу кількість, інші мають меншу кількість. Тому це є певний показник, основний показник діяльності для того, щоб показати, як працює культура в районі, то ми дивимося на показник, скільки кількість колективів, які мають звання народне, і дитячі колективи, які мають звання зразкові. Щодо колективу, який село Біле, то це колектив дуже чудовий, і два роки назад саме під час параду вишиванок у місті Києві вони отримали перше місце за весільний обряд на всю Україну. Тому це дійсно хороший колектив, який забезпечує надання культурного продукту саме на селі в сільській місцевості. Керівники цих колективів отримують зарплату? Отримують. А учасники цих колективів, вони ж фактично працюють на власному ентузіазмі. От вони тільки з власної ініціативи зберігають оце, от, що ми бачили, і ті пісні, і ті обряди. І знову ж таки, ми чули, і ви вже зауважували, що фінансування сільських будинків культури здійснюється за рахунок бюджетів місцевих, так? Місцевих громад. Яка ж тоді роль управління культури в управлінні цією цариною? Роль нашого управління саме в методичній допомозі по організації роботи напрямків, що мистецтва, що художньої самодіяльності, що театрального напрямку, що культурної спадщини, що нематеріальної культурної спадщини. Тому що ми саме на території нашої Хмельницької області реалізовуємо державну політику в галузі культури і мистецтва. Ми є також розпорядником, якщо брати наше управління, ми є розпорядником, головним розпорядником коштів для установ обласного підпорядкування. Для всіх інших ми не є розпорядниками, є керівники чи громад, чи районних державних адміністрацій, чи міськвиконкомів. Але методичну організаційну роботу, звичайно, здійснюємо ми.
І ми відкриваємо телефонні лінії. Долучайтесь, будь ласка, до розмови. А доки глядачі збираються з думками, слово для наших експертів. Прошу, пані Катерина, готові долучатися? Так, дякую вам за звіт. Перше таке питання, яке в мене виникло, ви говорите про те, що відбуваються різні заходи по танцям, музиці, пісням, а що щодо візуальної лінії, щодо живопису, графіки, якихось сучасних практик, чи як вони реалізовуються у селах, наприклад. Мені просто це цікаво, як куратор цієї галереї, де ми якби представляємо саме візуальне мистецтво. І ось цікаво зрозуміти, яке становище у селах. Ну, у нас в області функціонує Хмельницький обласний художній музей, який саме забезпечує цей напрямок, і всі основні події і виставки, що місцевих художників, що художників всеукраїнського рівня і закордонних художників відбуваються саме в стінах обласного художнього музею. Щодо такого напрямку роботи по селах, можу вам сказати, що ми маємо практику, яка реалізовується Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтва. В них є своя невеличка така виставкова зала, де ми постійно організовуємо виставки із районних дитячих художніх шкіл, які представляють свої виставки роботи дітей і викладачів. Тобто діти мають можливість показати свої роботи саме тут, в Хмельницькому, щоб їх побачив загал наших хмельничан. Також такі виставки організовуються під час творчих звітів чи інших заходів в сільських закладах культури і районних будинках культури, чи будинках уже сьогодні, які є в об'єднаних територіальних громадах. Ось саме там ми можемо побачити роботи і дорослих, і дітей, і так само вирішувати питання, яким чином вже запрошувати аматорів, тому що у нас є дуже багато народних художників, які мають хороші роботи, здібності, для того, щоб вони приймали участь і в Хмельницькому центрі культури і мистецтва. І, звичайно, не можу не згадати, не сказати, що щорічне святкування Дня Незалежності України на Майдані не проходить без участі саме художників із усіх куточків нашої Хмельниччини, в тому числі із сіл і районів. Дякую за відповідь. І ми маємо телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора. У мене питання щодо фестивалів. У нас такі заходи проводяться в основному в Кам'янці, Меджибожі і віднедавна в Хмельницькому. Скажіть, будь ласка, чому фестивалі, які проводяться в районах, в районних центрах, в селах, нагадують за сценарієм Радянський Союз? Чому? Немає ідей, можливо, немає коштів, немає кому там зайти і провести крутий фестиваль. Це ж можливість залучити кошти і круто відпочити молоді і самим жителям сіл районів. Дякую. Дякую за запитання. Дійсно, я погоджуюся, що основні фестивалі відбуваються в основних центрах, які на сьогодні є і туристичного спрямування. Щодо районних фестивалів, я вам скажу так, на сьогодні в період децентралізації відбувається перезавантаження нашої культури. Перезвантаження їх діяльності, роботи. І сьогодні, звичайно, потрібен час для того, щоб перелаштуватися і організовувати фестивалі, які потребує сучасний глядач і той, який буде приймати участь у цьому фестивалі. Тому я думаю, що ваше зауваження слушне, будемо над цим питанням працювати, тому що робота над цим вже розпочата. І я думаю, що на сьогоднішній день у нас Міністерство культури саме розпочало навчання топ-менеджерів культури, які будуть забезпечити потім навчання для уже працівників, керівників закладів культури в об'єднаних територіальних громадах. І я думаю, що це буде мати свій результат. Тобто це питання часу, і все перезавантажиться, і буде все проходити по-новому. І ви згадали про децентралізацію, і звернувся у Фейсбук, тут Маша Васильчик запитує, сьогодні в період децентралізації, яка ситуація з мистецькими школами, що їх чекає, чи будуть їх закривати, чи ні?
Період децентралізації у нас за 2 роки, в 2016-му відкрилося 2 початкових мистецьких заклади, і у 2017-му також 2 мистецьких заклади в об'єднаних територіальних громадах. Тобто на сьогодні ми маємо цифру. Було 58 мистецьких закладів, сьогодні ми маємо їх 60, і це найкращий показник по всій Україні. Тобто нашу область ставлять приклад. Громади зацікавлені в тому, щоб мати такі дитячі заклади, тому що це в першу чергу говорить про те, що діти будуть зайняті, вони будуть отримувати естетичне виховання, і це досить важливо. На сьогоднішній день в школу навчається більше 15 тисяч малих вихованців, які отримують середню спеціальну освіту. В тому році у нас було 13 700 випускників початкових мистецьких навчальних закладів. Тому я думаю, що нам потрібно бути спокійно, тому що якщо ми маємо тенденцію до збільшення, це буде поширюватися, а ми в цьому плані будемо працювати, щоб ця тенденція була до збільшення і зростання. Пане Інокенті, хочеться вам надати слово. Ви представляєте організацію «В майбутнє через культуру». Можливо, вже є питання. Вопрос есть, может быть, он не по теме или не к вам, но вопрос о сохранении культурных памятников. Сохранение там Меджибашской фортеции, Самчакиевского. Да. Насколько я понимаю и знаю, что в этих памятниках именно собрана вся культура. И наши потомки, они будут изучать нашу культуру по этим памятникам. Что, и имеете ли вы туда влияние или финансируется? Меня вот это интересует. Дякую. У 2014 році, 26 грудня, була прийнята програма збереження пам'яток культурних спадщини Хмельницької області загальною сумою 59 мільйонів. І з цієї суми 42 мільйони – це було передбачено із обласного бюджету, 10 – із державного бюджету, все інше – це за рахунок місцевих бюджетів. На сьогоднішній день, якщо брати пам'ятки, які ви перерахували, це в першу чергу ми візьмемо Меджибіж, так, це наш палац, який потребує бував свого часу термінового втручання, тому що ви знаєте, яка була ситуація з валом стіни, аварійний стан. На сьогоднішній день загальні витрати, які вже потрачені на те, що провести, спочатку були протиаварійні першочергові роботи, далі ремонтно-реставраційні роботи. На сьогоднішній день з 2015 по 2017 рік це 8,5 мільйонів. У 2017 році з обласного бюджету також було виділено 2 мільйони гривень. Це на це саме кошти були спрямовані на те, щоб проводити ремонт та реставраційні роботи палацу на пристосування під музей. І на сьогоднішній день із обласного бюджету на 2018 рік виділені кошти у сумі 4 мільйона 980 тисяч. Тобто роботи будуть продовжуватися і, звичайно, ми будемо дуже дякувати голові обласної адміністрації, голові обласної ради, депутатському корпусу, якщо і надалі будуть підтримуватися саме наше прохання виділяти кошти для реставрації палацу. По палацу в Самчиках також в тому році були виділені кошти на виготовлення проєкту кошторисної документації по саме пам'ятці, яка входить в склад садиби, це комора. Я думаю, що на майбутнє також будуть виділені кошти, тому що програма діє, але, звичайно, не є достатньо тих коштів, які б потребували всі пам'ятки, особливо пам'ятки національного значення на території Хмельницької області. Якраз стосовно Меджибожа, Маша Васильчук запитує у Фейсбук, скільки коштів потрібно на завершення робіт та коли вони будуть завершені? От саме завершені. Ну, я попередньо вже дала відповідь, скільки витрачено коштів. Загальна кошторисна вартість витрат на завершення повністю ремонтно-реставраційних робіт палацу в Меджибіж 69,3 мільйона гривень. Ми розуміємо, що сума досить велика, і це потребує певного часу для того, щоб були виділені кошти. Тим більше, що ремонт та реставраційні роботи, вони потребують не термінами, спішити, відповідно, так. Теж важко визначити, так, бо, так. Бо така сума. Ні, роботи всі робляться вчасно, але вони потребують дуже витонченої роботи, тому що це реставраційні роботи. І продовжимо тему, знову ж таки, оту тему, яку почали, збереження пам'яток, тому що у нас є ще питання від експертів. Ми скайпом записували краєзнавця з Ізяслава Віктора Кучерука.
Давайте послухаємо його і дасте відповідь на його питання. Так як я займаюся традиційною культурою, мені дуже цікаво, який реальний стан традиційної культури, мистецтва у нас в області. Не переліком заходів, не кількістю колективів, що реконструйовано із строїв, які представляють саме регіони нашої області, тому що наша область надзвичайно барвиста в плані етнографії, пісенності. Ось. І що, які подальші плани на відродження, справжнє відродження традиційної культури Поділля? Ну, як бачимо, це не той, не скайп, до якого я підводила. Ми мали питання від Ірини Телюх. Вона, це голова громадського об'єднання відродження традицій Поділля. Прошу вас відповісти на це, а тоді ми повернемося до питання зі скайпу. Ну, заходи, які були озвучені, те, чи робиться, чи не робиться, ви розумієте, що на сьогодні всі наші плани, всі наші побажання і те, що ми все робимо, плануємо, спрямовано на те, щоб ми зберегли культуру нашої Хмельниччини. В першу чергу, це пам'ятки, звичайно, культурні спадщини, і надбанням нашої України, це пам'ятки національного значення. Але ми не повинні не забувати про те, що є пам'ятки місцевого значення, які являють нашу місцеву культуру, нашого Поділля. Тому на це спрямовується дійсно велика увага, і ми над цим працюємо. Щодо інших заходів, які перераховані, то в кінці 2017 року була затверджена обласна програма розвитку культури та духовності до 2012 року. Саме мета цієї програми є сприяння, забезпечення, активізації діяльності закладів культури, саме зміцнення матеріально-технічної бази, збереження нематеріальної історико-культурної спадщини, надання якісної мистецької освіти і, звичайно, збереження традицій нашого народу, в тому числі і декоративного житкового мистецтва. І... А от про реконструкцію строїв дуже б хотілося почути, чи взагалі практикується така річ, як відтворення отих давніх костюмів? По костюмах, костюми у нас є ті, які давні, традиційні з нашою подільською вишивкою, це вони знаходяться в фондах Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Вони є частиною державного музейного фонду. Інші костюми, якщо брати по селах, то вони знаходяться в місцевих районних музеях і також є фондом, музейним фондом України. Щодо реконструкції, потрібно питання вивчати, тому що це потрібно, по-перше, фахівців, які мають цим займатися, які мають вміння, навики і певну освіту. Тому я думаю, що, можливо, і потрібно розглянути таке питання на сьогоднішній день. І повернемося до запитання краєзнавця зі Зяслава Віктора Кучерука. Ми спілкувалися з ним скайпом. Прошу. Хотілося б дізнатися долю того питання, яке декілька років тому назад розглядалося і за участі управління в тому числі. Саме про створення історико-культурного заповідника у місті Ярослав. Реалізація його дала б можливість надати нове дихання і поштовху розвитку туристичної привабливості міста Ізяслава, реалізації нової генерації краєзнавців, на якому стадії дане питання зараз, чи це воно зависло на рівні області, чи то, можливо, вже воно в Києві на остаточному розгляді. Так, дійсно, питання дане розглядалось, тому що на території міста Ізяслава є 10 пам'яток національного значення, і відділом охорони пам'яток культурної спадщини Хмельницької області і нашим управлінням було рекомендовано піднімати питання щодо створення історико-архітектурного заповідника в місті Ізяслав. Проте, на даний момент є запитання до саме і місцевої влади, тому що було рекомендовано місцевій владі поставити на баланс дані пам'ятки. Вони не мають балансу утримувача.
Це питання в тому, якщо немає балансового утримувача, не може бути ніякого фінансування на дані пам'ятки. Щодо утворення саме заповідника, процедура така, що органи місцевої влади можуть самі, відповідно до чинного законодавства пам'яткоохоронній справі, піднімати клопотання перед Кабінетом міністрів України щодо створення даного заповідника. Але в першу чергу їм потрібно буде визначити балансоутримувача. Після того, коли буде балансоутримувач, уже можливі зміни, внесення змін до програми по збереженню культурної спадщини щодо фінансування даних пам'яток, тому що вони потребують деякі в аварійному стані негайного втручання проти аварійних робіт, ремонту реставраційних. Шановні експерти, ви маєте нагоду долучатися до розмови. Будь ласка, якщо маєте якесь питання, зауваження, пропозицію, прошу. Так, ну тоді в мене просто коментар, напевно. Я хотіла поговорити, напевно, про саму концепцію, на основі якої відбувається робота з різними громадами, так і на місцях. Поки те, що ми сьогодні всі бачили, це мова про традиційну культуру, це мова про те, щоб пам'ятки зберігалися. І ось, наприклад, про пам'ятки зберігалися, це якби те, що так і має бути. Тобто всі розуміють, що вони мають бути збережені, так? Але ось те, що ось ці всі підтримка фольклорних різних традицій тощо, це все ж таки та тема, яка мало взагалі відноситься до сучасності. Тобто коли ми говоримо про прогресивну якусь сучасну думку, то в культурі абсолютно вже інший дискурс. Тобто тут ми маємо говорити про те, що таке взагалі сьогодні для нас культура. А культура, в принципі, це не колекція якихось предметів, це не ходити і дивитися на Меджибірську фортецю. Культура – це те, що люди створюють, спілкуючись між собою. Тобто створення стосунків, які потім надають сенс у власному існуванню, а культура – це, власне, те, що продукує сенс для нашого існування. От це завдання культури. Поки ж те, що ми бачимо, відбувається на місцях, це якби таке повторення, якесь бажання звернутися до традиції і підтримати. А як от щодо того, щоб ми все ж таки почали думати про ось такий новітній підхід? Про те, що ось є ініціатива, і, до речі, це було одне слушне досить питання, чому не відбувається якихось цікавих фестивалів, і мені здається, що мова йшла саме про те, що ці ідеї існують. Просто вони якось комунікуються між якоюсь невеликою спільнотою, і далі воно не може бути реалізовано на публічному рівні. Тобто проблема в тому, що якби проблема обговорюється, але вона потім постійно стикається і не може вийти на якийсь масштабний рівень. Так от питання, якось оцим невеликим спільнотам, які мають якусь ідею, комунікувати з владою для того, щоб вони дійсно могли створювати якісь отакі класні фестивалі, про які йшла мова, і хто ці люди, які приймають рішення. Тобто тут дуже важливо, хто приймає рішення, чи робити фестиваль вишиванок, чи робити, наприклад, фестиваль про права людини. Для мене очевидно, що це має бути фестиваль про права людини, бо в нас з цим проблема. Так от хто ці люди, які приймають це рішення? Дякую за запитання. Планування нашого управління відбувається відповідно до пропозицій, які надають обласні установи і також відділи культури райдержадміністрації міськвиконкомів. І ми вже тоді визначаємо пріоритети, що може бути включено до плану нашого управління. Але не всі заходи мають фінансування, тому що на сьогоднішній день ви розумієте, що це є обмеження. Щодо пропозицій від громадських організацій, ми завжди відкриті до діалогу. Будь ласка, пропонуйте, заходьте, можемо зібратися за круглим столом, мати різні теми, планувати, і, звичайно, будемо дослухатися, тому що я повністю з вами згідна, що перезавантаження культури сьогодні відбувається на рівні держави, на рівні нашої області, кожного району і села, і тим більше об'єднаних територіальних громад. А чи є вже проекти, от, можливо, від тих самих об'єднаних тергромад, від ініціативних груп, що от вони щось запропонували гідне, і в управлінні це підтримали, і збираєтесь, або вже реалізували? Ми не ділимо, що пропонує громада, що район. Ми приймаємо всі пропозиції.
Щоб сказати конкретно від громади, проекти є досить цікаві, але на сьогодні громади хочуть показати роботу саме в своїй громаді і показати те, як вони працюють для жителів своєї громади, тому що для них сьогодні основне – це благо жителів їхньої громади. Будуть пропозиції, які будуть від них на рівень області, звичайно, підтримуємо, розглянемо. Тим більше сьогодні у нас є дуже багато креативної молоді, які народжують ідеї і вміють їх подавати і зацікавити інших. Тому я повністю з вами погоджуюся, ми це питання розглянемо і, звичайно, будемо працювати по-новому. А ви в цьому році вже запланували круглий стіл з зустрічю з такими територіальними громадами, з громадськими організаціями? Тому що ідей, на самом деле, дійсно, дуже багато. І от куди йти? Ну, ми, як молодіжне об'єднання, то ми з вами співпрацюємо, у нас є хороші, інтересні проєкти, але багато навіть не знають, кому прийти, не знають, тобто це... Даже в средствах массовой информации это первый раз только вот прозвучало. О том, что мы вот, ну, есть такая возможность прийти. Двері у нас завжди відкриті, що в начальника, що у мене. Ми завжди приймаємо молодь і всі пропозиції, які пропонують, ми розглядаємо, приймаємо. Щодо з головами об'єднаних територіальних громад, то у нас немає як таких постійних з ними зустріч, тому що в кожній громаді майже у всіх є ті люди, які забезпечують напрямок культури. З ними ми постійно спілкуємося. Що на нарадах, що на зустрічах, що на конференціях, що на навчання. І саме по зустрічах з них, по різних напрямках, ведеться розмова про те, що сьогодні ми маємо працювати по-іншому. Ми самі навчаємось і навчаємо їх. Тому в нас відбувається діалог і співпраця. І все ж таки, круглий стіл запланували? Чи це може якраз бути тією ініціативою для запропонування? Я так розумію, що так, це є пропозиція, ми її приймаємо і, звичайно, найближчим часом обговоримо умови, кого запрошуємо, які формати і напрямки співпраці відпрацюємо. І маємо відеозапитання від журналістки Ірини Аріон. Давайте послухаємо. Не так давно я була вражена звісткою про те, що з нашої обласної філармонії змушені були піти два народні артисти. Керівник козаків Поділля Микола Панасович Балема і солістка філармонії Марічка Ясіновська. Як це могло статися? Як могло обласне управління не втрутитися вчасно, якщо були конфлікти, не загасити їх? Яка ж тоді у нас кадрова політика? Які пріоритети вибудовує обласне управління культури, коли запрошує на керівників, ну, хай середньої чи вищої ланки людей? Кого? Прошу, пані Мартин. Хмельницька обласна філармонія є комунальним закладом Хмельницької обласної ради і директор призначається на умовах контракту за результатами конкурсу. Саме він є роботодавцем для всіх інших працівників. Управління культури, національної зрілі та туризму призначає керівник, наш начальник, тільки державних службовців нашого управління. Всіх інших працівників інших установ призначає тільки директор, так само, як і звільняє. Звільнення, які саме озвучені в ефірі, відбулися за власними заявами, відповідно до статті 38 Кодексу законів про працю. Управління культури не має права втручати на рішення керівника і на рішення людини, яка написала заяву за власним бажанням. Це проти чинного законодавства. І впливати на конфліктні ситуації, коли виникають, управління культури теж немає. Конфліктні ситуації, які є на даний момент, вони мають вирішувати саме керівник і підлеглий. Ну, нагадаю, звіти наживо – це спільний проєкт суспільного мовлення і руху «Чесно». Маємо два питання від представника руху у Хмельницькому Олега Черненка. Стосуються вони декларацій. Вашої декларації та начальника управління Ірини Трунової. Почнемо із запитання до вашої декларації. Прошу. Що стосується декларації Валентини Граділь, то можна, якщо порівняти з попередніми роками, можна сказати, що це нормальна декларація, тобто немає якихось там незвичних змін і так далі. Єдине, що викликає подив, те, що пані Валентина не вказала як мінімум марку авто, якою володіє її мати. Є спільні права, обов'язки, спільне проживання, але пані Валентина не знає, на якому авто їздить її мати.
Я вже не кажу про вартість цього авто. Ну, згідно чинного законодавства і саме по заповненню електронних декларацій, власник авто має право не надати мені інформацію. Якщо мені не надана інформація, я її не можу заповнити електронну декларацію. Навіть якщо проживає разом з вами? Так. Ну, тепер ще питання стосовно декларації начальника управління пані Ірини Трунової. Прошу, послухаємо. Що стосується пані Ірини Трунової, там більш цікавіша декларація. Перше, там є помилка однозначно у вказанні земельної ділянки, оскільки там вказано 0,05 квадратних метра. Якщо подивитися попередні декларації, то там 500 квадратних метрів. Ну, тут помилка, це чисто механічна, досить розповсюджена. Питання стосовно нерухомості інше. Якщо у попередніх деклараціях пані Ірини Трунової була квартира на 28 квадратів, то в цій декларації вона кудись зникла. І ну, іншого житла вона не має. Тобто, ну, от єдине, що може бути, це земельна ділянка. Тобто, виходить, що людина живе на земельній ділянці, виходить, що ну, там можна жити хіба в землянці. Якщо прослідкувати знову ж таки за попередні роки декларації Ірини Турнової, то можна побачити, що її чоловіку регулярно дарують кошти. Тобто, то це подарунок у розмірі 100 тисяч гривень, який там два роки підряд дарують чоловіку Ірини Турнової. Це було б цікаво дізнатися, що це за такі грошові подарунки. Оскільки пані Трунової у студії немає, а відповідь її ми повинні почути, то записали її телефоном. Давайте послухаємо. На сьогодні відкритий доступ до всіх електронних реєстрів, і кожен громадянин України при бажанні може ознайомитись з усією інформацією. Я не вважаю, що ми щось робимо неправильно, навпаки, ми реєструємо все те, що у нас є. Я і мій чоловік, ми зареєстровані і фактично проживаємо за адресою, яка вказана в нашій декларації. В моїй даний житловий будинок належить на праві приватної власності одному із членів моєї родини. Перекази у чоловіка за 16 і 17 рік – це матеріальна підтримка родичів із-за кордону. Так живе третина українців, родичі яких живуть за кордоном. І, в принципі, я вважаю за потрібне, що він дійсно вносить ці суми в декларацію, щоб не виникало жодних питань, звідки вони з'явилися. Квартира продана, тому ми і приписалися, і проживаємо за адресою, яка вказана в декларації. Ми продовжуємо звіти наживо і звернусь знову у Фейсбук. Тут Анна Цимбаліста дописала розлогий коментар. Акцент на тому, що діти, які навчаються грі на народних інструментах, а згодом закінчують навіть консерваторії, але з такою освітою ні в обласному центрі, ні в області їх ніхто не чекає. Коли хмельничани та жителі області зможуть відвідати концерт оркестру народних інструментів, який буде сформовано при Хмельницькій обласній філармонії, та чи варто взагалі чекати на таку подію, запитує Анна Цимбаліста. Нашим управлінням здійснюється постійний моніторинг прогнозованої потреби саме в випускниках Хмельницького музичного училища і Кам'янець-Подільського коледжу культури і мистецтв. Є затребуваність в таких спеціалістах, але в більшості випадках вона у сільській місцевості. І діти після закінчення, звичайно, коледжів вступають і мають право вступати до вищих навчальних закладів, в тому числі до консерваторії. Але після закінчення є така тенденція, і, на жаль, вона тенденція не тільки у нашій області, а й по всій Україні, що вони хочуть залишатися у містах. Тим більше у великих містах. Велика частина також намагається і має бажання, виїжджає за кордон. Тому на сьогодні це є проблема, що ми маємо запропонувати робочі місця, а немає тих студентів, які хочуть у нас працювати. Щодо пропозиції, яка по ансамблю народних інструментів, то в мене є інша пропозиція. У нас є національна саме національний ансамбль інструментів, народних інструментів в місті Києві. Ми запропонуємо саме дирекції Хмельницької обласної філармонії запросити їх до нас в Хмельницький і в приміщенні філармонії, щоб вони провели концерт для жителів нашої Хмельницької області.
Ну, тут мова йде про працевлаштування саме от наших хмельничан, які тут навчаються, в Києві закінчують консерваторію, хочуть, можливо, повернутися, але не дуже знають, куди. Ну, для цього є наше управління культури, національної релігії та туризму, є управління культури і туризму міської ради. Тому що ми маємо брати до уваги те, що всі початкові мистецькі заклади, які знаходяться на території міста Хмельницького, вони підпорядковані управлінню культури і туризму Хмельницької міської ради. Шановні експерти, можливо, ви маєте бажання долучитися? По народних інструментах не ваша тема. Ми маємо ще запитання відео. І питання від Валентини Магелат, заступника керівника громадського об'єднання «Охорона пам'яток історії, культури, архітектури» з Кам'янця-Подільського. Давайте послухаємо. Відверто кажу, боляче, соромно, прикро. Більша частина в жахливому стані. Руйнації неможливі прямо, вони, вже ми маємо втрачену одну із пам'яток, це млин Ірафа, тобто віддали у приватні руки, і приватник замість того, щоб зберегти, він її знищив. І наразі той орган місцевого самоврядування, який мав контролювати ці всі справи, він ну, такими слабенькими кроками показує, ну я ніби щось зробив, але факт, ми втратили пам'ятку. Скажіть, будь ласка, пані Валентино, чи є ще пам'ятки от в приватній власності і яка їх доля? Згідно чинного законодавства пам'яткоохоронні самі справи нашої України, це закон про охорону культурної спадщини, пам'ятки, звичайно, можуть перебувати у власності. Крім пам'яток археології, які можуть перебувати тільки у державній власності. І саме ми є тим органом управління, який має вести нагляд за цими пам'ятками, що національного значення, що місцевого значення. Але без допомоги саме ось таких громадських організацій, які дотичні до пам'яткоохоронної роботи, до небайдужих жителів, які мають зразу ж сповіщати нам, що відбувається ті певні будівельні роботи без погодження із нами. Тому що якщо пам'ятка місцевого значення чи національного значення перебуває у приватній власності, всі будь-які будівельні ремонтні роботи обов'язково мають бути погоджені. Місцеве значення – це з нашим органом управління культурної спадщини, а саме з нашим управлінням. І при нашому управлінні діє консультативна рада з питань охорони культурної спадщини, де розглядаються дані питання. А пам'ятки національного значення – це обов'язково із погодженням Міністерства культури України, але із висновком саме нашої консультативної ради. У випадку з млином, про який, щодо якого зауважувала пані Магелат, яка там була ситуація? Не погоджувалися роботи? Що там відбувалося? Чому вона загинула? Якраз ситуація була та, що, що певні роботи були не погоджені, а коли вже почалося втручання, на жаль, вже не було змоги нічого зберегти. Тому це для нас є предосторога на майбутнє, яким чином потрібно нам працювати. І, звичайно, ми це взяли до уваги, і зауваження дійсно слушне, але, на жаль, пам'ятка втрачена. Але сьогодні ми маємо працювати так, щоб ми не втратили те, що сьогодні ще ми маємо, його потрібно зберегти. Соліст Національної опери, уроженець Хмельниччини Іван Березовський також поставив питання. Прошу, давайте послухаємо. Наша рідна Хмельниччина на сьогодні багата історико-культурною спадщиною. Хотілося б таке задати питання, що буде зроблено для того, для популяризації цих краєвидів? Чи будуть якісь проведені флешмоби сучасні для заохочення населення, яке проживає на місці? Також хотів би запитати, чи будуть відбуватися якісь фестивалі всеукраїнського значення? Прошу. Щодо популяризації наших пам'яток, то ми вже сьогодні досить багато говоримо про те, що які заходи ми проводимо. Я хочу ще раз акцентувати увагу на те, що наші пам'ятки, які культурні спадщини, вони ще є певним туристичним об'єктом для нашої території. Це той туристичний продукт, який допомагає нам популяризувати історію нашого краю. І, до речі, завтра в Кам'янці-Подільському відбувається відкриття туристичного сезону. І я думаю, що це буде початком того,
що буде відкриття сезону не тільки в Кам'янці, на території нашої області. А саме через такі відкриття сезонів і через ті фестивалі, конкурси, які проходять і в Меджибужі, і в Кам'янці-Подільському, і в Палаці Самчики, ми і популяризуємо нашу культурну спадщину. І, звичайно, ці всі наші палаци і фортеці ми використовуємо для того, щоб проводилися певні фестивалі всеукраїнського і міжнародного значення. Пане Інокентію, я бачила, що ви погоджувалися, коли говорив пан Березовський. Можливо, ви хочете щось додати з цього приводу? Та я хотів би, може бути, як предложення, тому що я знаю, це консультативна рада, вона дорадчий орган. Дорадчий, так. А контролюючий орган. У нас нету можливості зупинити ті роботи, які не погоджені з консультативною радою. Ну, вот в этом направлении есть, потому что это действительно очень острая проблема. Выйти в центр Хмельницкого, ну, невозможно. Тут надстраивают, что хотят, там застраивают, как хотят. Полностью весь, как бы, ну, все лицо Хмельницкого вот так вот. На жаль, чинним законодавством не передбачено повноваження для нашого управління і для нашої консультативної ради як наглядові функції. Ми дійсно є дорадчі. Є інші інспекції, державна будівельна наглядова інспекція, які саме мають певний статус і саме вони здійснюють такі наглядові функції. Ми, в свою чергу, ви знаєте, що якщо ми розглядаємо, є такі порушення, ми зразу ж надаємо приписи. Що власнику, що, якщо це орган влади, немає різниці, тому що згідно статті 47 закону про охорону культурної спадщини, приписи є обов'язковими для виконання усіх. Виконуються вони чи не виконуються, це зовсім інше питання. Але ж захист пам'яток все ж таки у вашій компетенції, якось щось не пов'язується. Ви захищаєте пам'ятки, але ті, що в центрі? Ми захищаємо, ми робимо приписи, але ми не здійснюємо ті функції, які є контролюючі. А яким чином тоді захищаєте? Якщо от надбудовується в центрі і ну, є зауваження громадськості, що з якимись порушеннями? Якщо йде надбудова, це зразу ж виходить комісія, представники відділу охорони культурної спадщини. Якщо на території міста, це також представники сектору культури, сектору саме по охороні культурної спадщини, робиться обстеження, фотофіксація. Робиться припис і потім далі цей припис також і лист дається певні контролюючі органи. Це прокуратура, це державна інспекція наглядова, архітектурна. Саме вони тоді мають провести розслідування і вже впливати. Чи правильні їхні дії, чи неправильні. Тобто на даному етапі наша функція ось така. І ми не можемо перевищувати свої повноваження. Я дякую вам за відповідь. Час нашого ефіру вичерпано. Дякую вам, шановні, за участь. Пані Валентино, ви вкладалися в таймінг так, що навіть не довелося давати дзвінки. Дякую. Дякую вам. Ви дивились звіти наживо. Зустрінемося у цьому проєкті уже через місяць. Дякую вам за активність. Побачимось.